Вакуумні баночки, леза та спирт – це арсенал інструментів спеціаліста із хіджама. Кровопускання практикується віками, але в нашій країні немає великого попиту. Це одна з найкращих методик оздоровлення людей. Хіджама – це от такий метод лікування, який практикується по всьому світі. Його називають мусульманською медициною, яванською медициною, методом вакуумної терапії. Получається, забираємо згустки крові. Хіджама – це кровопускання, що здійснюється у лікувальних цілях. Не всі знають, що кров в організмі людини застоюється. Без руху кров починає старіти, втрачає свої якості. Хіджама – це якраз те, що допомагає позбутися застояної брудної крові. Випускаючи деяку частину крові з організму, ми змушуємо його включати резервно-відновлювальні механізми і виробляти нову кров, яка покращує загальний стан людини і навіть допомагає вилікувати від багатьох хвороб. Дві причини захворювання – це зашлаковка кишечника, зашлаковка капілярів. І чим ми займаємося? Мій метод оздоровлення практикується на тому, щоб людину очистити, відновити і розрядити кров, щоб людина була здорова. Пан Володимир пройшов вже кілька курсів хіджами. Каже, як тільки почув про те, що в нашому місті з'явився практик цього методу, не роздумуючи прийшов до центру. Я коли почув, що тут роблять хіджаму, і я дуже зацікавився. І прийшов, подивився. І мені сподобалося. Надзвичайно мене боліла спина, поясниця. Поставили мені 28 таких банок, як сказати, і я себе дуже прекрасно відчуваю. Пані Людмила практикує не тільки хіджаму. В її центрі масажу антиболівої профілактики можна отримати цілий спектр послуг, направлений на оздоровлення та очищення організму. Це і різноманітні види масажу та спа-процедур, курси очищення організму натуральними препаратами. Ми запрошуємо на усі види масажу, на спа-процедури, на дитячий масаж, на релакс-масаж. Є такий у нас ще новий вид – бамбуковими віничками. У нас ще є очистка організму. Синол – такий у нас є продукт. Він на основі меканської сіни, чорний тмін. Це натуральні продукти, це без хімії. Окрім оздоровчих послуг, Центр масажу антиболівої профілактики методом Людмили Єндзюк надає і послуги освітні. Тут вас навчать різним видам масажу та хіджамі. В Україні мені хочеться, щоб кожен масажист міг. Це треба, я думаю, щоб людина була з медичною освітою, щоб вона знала анатомію. Я обучаю навіть онлайн хіджами. Центр масажу антиболівої профілактики методом Людмили Єндзюк знаходиться на вулиці Шевченка, 40/2, навпроти міської лікарні. Тут вам допоможуть відновити життєву енергію, вдосконалити свою фігуру та відчути впевненість у собі. Саме тут вам подарують здоров'я та красу без ліків. Вікторія Зембо, Олександр Галянт. Головні новини Хмельниччини.